Нас тупо дарят, обстреливают со всего. О! Росіяни без розбору гатять по Херсонщині, щоб завадити порятунку місцевих жителів. Вдарили навіть по школі в окупованих Олешках, де перебували люди з підтоплених будинків, заявив голова громади Євген Рищук. Спрямовано гатили з артилерії по місцях евакуації в Херсоні. Під російським вогнем поранено щонайменше 8 людей. Наразі вдалося евакуювати 2154 людини з підтопленої частини Херсонщини, з них 120 дітей, повідомляє Міністерство внутрішніх справ. Переправу, якою рятують херсонців, відвідав президент України. Володимир Зеленський на власні очі побачив наслідки російського теракту – підриву греблі Каховської ГЕС. Поспілкувався з волонтерами та рятувальниками і відвідав постраждалих людей у місцевій лікарні. Порятунок досі триває. Частина людей евакуйовуються до Миколаєва, Хмельницького та інших українських міст. За останніми даними, підтоплені чи й геть пішли під воду більше 2,5 тисяч будинків у 20 містах і селах. На окупованому Лівобережжі, яке найбільше постраждало від російського теракту, справжня катастрофа. Інформації звідти надходить обмаль, але рашисти звітують про власну так звану евакуацію, нібито 120 людей з понад 20 тисяч у зоні лиха. Росіяни традиційно кидають навіть власних військових. Частина окупантів роти «Штурм-З» потрапила в український полон, але специфічно. Їх перекинули замість регулярних військ на спостережні пости у Новій Каховці. А коли греблю прорвало, покинуті горе-вояки рятувалися на гілках дерев, поки їх не зняли українські військові. Вас именно спасли? Да. Но в тот момент все были уже мокрые. Весь день просто плыли там. Вода холодная все-таки. Після того, як Україна розкритикувала міжнародні організації за беззубу реакцію на російський теракт, вдалося нарешті домовитись про евакуацію на окупованому Лівобережжі. Очільник МЗС Дмитро Кулеба та координаторка системи ООН в Україні Денис Браун домовились, що організація негайно сформує групи для допомоги нашим співвітчизникам в окупації. Звісно, за умови, що Росія надасть доступ і гарантії безпеки. Росіяни перекрили шлюзи головної станції Північно-Кримського каналу. Так сподіваються зберегти якнайбільше води для підживлення 5 найбільших водосховищ Криму. Вони поки що заповнені на 80%, стверджує окупаційний ватажок Криму, але замовчує, чи надовго вистачить таких запасів. Сергій Аксьонов запевняє, що катастрофа на Херсонщині – дрібниця та вже будує плани перекачування води з Дніпра насосами. Максимальный разбор в период летнего периода там, до 90 кубических метров в секунду, соответственно, нам нужен. Все это возможно сделать технически достаточно просто. Там не надо трубопроводы тянуть там, для подачи в канал на большие расстояния, поэтому самое дорогое это будет необходимое оборудование. Води в Криму вистачить лише до кінця року, і те, якщо літо не буде надто посушливим, вважає Рефат Чубаров. В етері 24-го каналу голова Меджлісу висловив думку, що вже тепер слід думати про те, які сучасні гідротехнічні споруди можна побудувати, щоб постачати дніпровську воду після деокупації Криму.
Палити російські агітки, колорадки та триколорні ганчірки закликали в русі опору «Жовта стрічка». Таке привітання до так званого Дня Росії готують активісти у тимчасово окупованих містах і селах від Луганщини до Криму. Такий протест стане відповіддю на геноцид та екоцид, які чинять росіяни. А ми нагадуємо, що окупанти кидають великі сили на пошук активістів і закликаємо бути якомога обережнішими. Спалюйте газети, спалюйте їхні російські триколори та колорадські тряпки, спалюйте пропагандистські продукти рашистів, ігноруйте рашистів. Зараз нам всім треба показати массовый протест. А теперь обращаюсь к рашистам, которые за все это отвечают. Геноцид украинского народа, репрессии, экоцид, за который вы лично будете нести ответственность в суде, нас не запугает, потому что мы будем свободны, а вы будете в Гаге. Шпигуноманія з елементами стукацтва поширюється Севастополем. В окупаційній владі міста заявили, що мають повідомлення від такої собі пильної жінки, яка з біноклем слідкувала за сусідом з будинку через дорогу. На його балконі вона буцімто помітила приховані замаскувальними сітками камери, спрямовані на Стрілецьку бухту Севастополя. Мовляв, господар квартири пильнував за тим, що залишилося від Чорноморського флоту росіян, і коригував удари морських дронів. На донос жінки миттєво зреагували окупаційні поліціянти і заходилися обходити кожну квартиру у пошуках так званих українських шпигунів. Українські воїни зачищають фланги біля Бахмута. Бійці 3-ї штурмової бригади розповіли про нові успіхи на підступах до міста. Упродовж доби ворога відкинуто на ділянці фронту близько 2 кілометрів у довжину та більше кілометра вглиб окупованої території. Значних втрат зазнали підрозділи 57-ї російської бригади та загони тюремників «Шторм-З». Це близько 30 знищених і 40 поранених росіян. Попалили склади з боєприпасами та немало бронемашин і російської артилерії. Ворожі сили майже повністю відкинуто за канал Сіверський Донець-Донбас. Інформують у 3-й штурмовій бригаді. Тут кладбище какое-то. Они хоть мертвые все? Росіяни каратимуть 2 жителів Керчі за проукраїнські графіті. Окупаційний суд міста вже призначив домашній арешт Єгору Савченку та Михайлу Житкову через так званий вандалізм на ґрунті політичної ненависті. В матеріалах карних справ окупанти бідкаються, що бранці залишали на міських будівлях образи російського керівництва, антивоєнні гасла та твердження, що Крим – це Україна. Поки йдеться про можливе покарання у 3 роки колонії. Найгучнішою справою проукраїнського арт-маніфесту в Криму залишається показове покарання митця з Євпаторії Богдана Зізи. Днями хлопця кинули до російської колонії на 15 років за облиття окупаційної адміністрації синьою та жовтою фарбами та спробу її підпалу.